Вітаю в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Представники Одеської організації політичної партії «Демальянс» та Одеського осередку Євромайдану провели акцію протесту проти забудови літнього театру. Вчора, 12 травня, на колону театру вони приклеїли припис Міністерства культури України про припинення проведення будівельних робіт на території літнього театру. Організатори акції викликали на місце події поліцію. Вони вимагали від правоохоронців встановити особи рабочих та зафіксувати факт порушення припису. Необходимо отметить, что Министерство культуры само убедилось в том, что тут производятся демонтажные и строительные работы. И, соответственно, на проведение работ выдало предписание, причем с пометкой, что срочно необходимо остановить данные работы. Поэтому будем надеяться, что закон будет исполняться, если нет, то будем принуждать к исполнению закона. На цих кадрах ви бачите, як представники одеських громадських організацій закріплюють припис Міністерства культури України про припинення проведення будівельних робіт на території літнього театру на його колону. Про це вони повідомили працівників поліції, яких викликали на місце події. Після розміщення припису адвокат одеського осередку Євромайдану Олексій Мельников звернувся до правоохоронців з вимогою припинити роботи в літньому театрі та встановити осіб, які їх проводять. Будь ласка, викликайте сюди уповноважених співробітників поліції з спеціальними заходами, які застосують до злочинців заходи фізичного примусу. З метою того, щоб негайно зупинити виконання будівельних робіт. Ми маємо припис Міністерства культури України щодо того, що будь-які будівельні роботи, будь-які роботи з благоустрою на даній території, вони є незаконними, підлягають негайному припиненню. Тому ми викликали, звичайно, співробітників поліції, які вальяжно прогулялися по будівельному майданчику, подивилися на те, як особи будують, мурують стіну і нічого не зробили. Я повторно звернувся до поліції за номером 102, повідомив її ситуацію. Будемо чекати якихось реагувань. Тому що в правовій державі співробітники поліції мають негайно реагувати на подібні речі. На місце подій прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитали робітників, які знаходилися на території літнього театру, та прийняли заяви і пояснення від представників «Демальянсу» та «Євромайдану». Коментувати події поліція відмовилася. Ви уповноважена особа органу правоохоронного органу. Не треба давати прес-службу. Будь ласка, є злочин, який продовжують чинити на відомі нам особи. Є прес-служба. Микола Пастер – виконруб у літньому театрі. За його словами, тут проводяться роботи з благоустрою. Це що відбувається? Доводять до ума оце все, що должно обрушитися, приводять в порядок. Ви ж бачите, що це благоустрою? Ви не бачите. Але ж не вже потрібно стільки будівельних матеріалів для здійснення благоустрою? Бо як? Як зробити покриття без цих матеріалів? Плітку як покласти? А що тут буде? Потрібна ж основа. Юлія Лобурак, Олена Халілова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Сьогодні о 16-й годині у Малиновському суді Одеси відбудеться засідання по справі Сергія Худіяка, учасника подій 2 травня зі сторони Євромайдану. Попереднє засідання, яке мало відбутись 26 квітня, відклали через наявку адвоката потерпілих та самих потерпілих. Чоловіку інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України – масові зворушення, посягнення на життя працівника правоохоронних органів та замах на вбивство. Це обвинування в убивстві, в масових заворушеннях та в хуліганських діях з застосуванням засобів, пристосованих до заподіяння тілесних ушкоджень. Ми будемо доводити його на винуватість. І більш того, скажу, що наша позиція полягає в тому, що кожен громадянин України має право на захист від суспільно-протиправної діяння. Сторона захисту підготувала виправдувальний акт. Він набагато більший, ніж обвинувальний акт прокуратури. Там викладена ретельна правова позиція мого підзахисного, там викладена фактично обставини справи і там зроблено відповідний висновок щодо його невинуватості. Не відчуваю себе винним взагалі. Більш нема чого сказати. Нагадаємо, 2 травня 2014 року внаслідок заворушень між прибічниками Євромайдану та антимайдану на Грецькій площі, Куликовому полі та у будинку профспілок загинуло 48 людей. 6 від вогнепальних поранень на Грецькій площі, 32 людини в результаті пожежі будинку профспілок, 10 внаслідок падіння з висоти на Куликовому полі. Близько 200 людей отримали поранення.
Вчора відбулася чергова ротація бійців батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Шторм». В зону операції об'єднаних сил спецпризначенці вирушили до Маріуполя. В зоні ООС бійці батальйону несуть службу з 2014 року. Їх місія на Донеччині – забезпечення правопорядку, охорона стратегічних об'єктів, чергування на блокпостах. Ми з нею знайомі ще з... Спецпризначенці батальйону «Штурм» виїжджають на ротацію до Донецької області, де будуть нести службу, забезпечувати безпеку громадян, забезпечувати відповідну охорону та спеціальні завдання, які надходять до них до штабу. Разом з керівництвом сьогодні було здійснено вказану ротацію, поставлені відповідні завдання, і на даний час працівники виїжджають в зону ООС. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-східний 1,5 метри на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 22-24 градусів, по Одеській області 20-22 градуси вище нуля. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 60%. Схід сонця о 5:24, захід о 20:22. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».